Мальчик, иди отсюда. Чутки фары покоцать. Подушки, пердушки. SpaceX пакет можем установить на любую Теслу. Будем говорить так, шансы есть, сроков нет. Тобто це перша серія там. Это с первой тысячи. Дашь покататься. Договоримся. Що, колеги, ми під'їхали в Голосіївський район до автосалону мого товариша. Це прямо біля Ocean Plaza. Отже, сьогодні повинен здійснитися один з моїх пунктів, чи мрія. Зараз ми вам покажемо, що нас там очікує. Ну що, привіт! Приветствую. Так, як или там? Так. Так, да. Знайомтесь, це Макс. Всем привет. Меня зовут Максим, я CEO компании Allmax. Сегодня ребята у нас в гостях. Приехали за очень интересной машинкой. Ты готов уже? Или у тебя еще есть вопросы? Ты знаешь, как сказать, от для тебе це за машинку, а я приїхав все-таки за якось як-не-як мрію. Я її дуже довго виносив, і я от ніколи не думав, що я куплю червону машину. Друзья, и это не красная Феррари. Это намного круче. Будем показывать? Ну, давай покажем. Вот она. Опа. Ребят, у нас здесь стоит Tesla Model X в комплектации P100D. Это самая мощная комплектация, которая есть. Она идет с полным автопилотом с завода. У нее 770 лошадей и разгон меньше 3 секунд. Разгон, я думаю, будешь мерить сам и расскажешь ребятам, насколько она показывает, насколько она правда. Я так розумію, вона коли з заводу виїжджала, в неї ще й не було цього розгону, да? Тобто цей розгон потім догнали прошивкою, да? Ну, Tesla любить розганяти свої тачки со временем. Подушки, пердушки. Правду кажуть, що коли там следуюча прошивка буде, що в неї оце крила будуть прямо її взлітати, вертикальний взльот буде, як з Tesla. Я думаю, в принципі, що це возможно, но, скорее всего, не запустят они все, что хочет Маск. Есть ограничения. Мені кажеться, для України, принаймні ще з цими дорогами, які були декілька років тому, хоча б на 2 сантиметри, щоб вона отак могла взлетіти там і чуть-чуть там через ямку перелітати. Ну, якщо ми будемо смотреть новий Roadster, то тот реально буде літати. SpaceX пакет зможемо установити на любую Теслу. Взагалі історія машини доволі цікава. Новая машина стоила 157 тысяч долларов. Взял ее мой товарищ. Вот, покатался 2 года, и Tesla выкатила такую же машину за 115 тысяч долларов. Так случилась ситуация. Он ехал, наехал на бордюр, повредил колесо, вывернул его. Машину мы удачно списали. Мы ее откупили обратно, привезли сюда. А ребята купили просто себе новый, такой же X, только подешевле в Америке. Ну, тобто, отіграли через страхову. Отіграли через страхову. Я думаю, ми сьогодні зможемо ще на СТО підняти його, подивитися там, ну, то, що ми зможемо побачити, подивитися, що все ж таки з ним. Яка необхідність в такій великій потужності? Необхідності нету, є просто хочу. Оце, що на паркінгу, вона там повинна крутитися і шукати місце? От це називається Summon, і воно йде з full self-драйвингом. В цій машині воно є. В принципі, вона тоді по датчикам, по камерам аналізує обстановку, під'їжджає, уїжджає, але сама вона поки закрита, що не їздить. А вона закрита, не взяв на його? Там вона їздить по парковці, якийсь бандит підбіг там і, коротше, сів і угнав машину. Ну, управляєте з телефона, і з телефона також бандита закрили в машині, просто вже подождали. Виключили кондиціонер, так? Или включили кондиціонер зимою, или печку літом, то есть тут вже що більше понравиться. Чого вона не відкривається? Ага. Вот. Ну, настраивается, так скажем, для приветствия водителя. Можно выставить в меню машины. Кажут, что ключик вообще не нужен. Он может дома ключик лежать. Очень нужен. Да? Хранить как зеницу ока. Так скажем, угнать X очень сложно, потому что сделать ключ на X тоже очень сложно. Всегда делаем 2 ключа. Изначально загоняем к Тесле, перед тем, как машина уезжает. Чтобы было обязательно 2 ключа, а то и 3 ключа. В принципе, для того, чтобы сесть в машину, даже машину трогать не надо. Окей. Давай зупинимося ще про безпеку. Для мене це теж важливий був момент. Я останніх декілька років дивився на Volvo XC90, бо до пори до часу це рахувався лідер по безпеці автомобіля.
Правду кажуть, що її ще так і не перевернули на ні одному тест-драйві там? Ну, ні на одному тесті, краш-тесті, який проводять там служби для замірів всіх, її не змогли перевернути на боковому слайді. Да? Якщо машина боком йде, упирається, то перевернути її невозможно, тому що машина сама по собі доволі тяжела, розвісовка шикарна, вверху у нас що? Большая панорама, стекло. Да, в принципі, панораму. Воно много не весить. Два мотора, правильно? Два мотора, конечно. Тільки в перформанс чи в любій? У всіх Model X два мотора. Кстати, ребята, если кто-то увидит заднеприводную машину или переднеприводную, то есть не хватает одного мотора. А, да? Иногда такое встречается. Тормоза тут стандартные, стоит Brembo. Кстати, колодки рассчитаны на 1000 лошадиных сил. Колодки подходят от обычной Subaru, у которой 150 плюс-минус сил. Ага. Но по факту, это если типа один заезд и каждый день менять. Если хотим тормозить, то все-таки не повезло, надо ставить оригинальные. Давай зупиняємося ще, коротко поговоримо про батарейку, я вже буду там їхати десь на дорогу, бо хочеться декнути ті кобили, як вони себе поводять, побачить. Зараз там батарея майже заряджена, показує 450 кілометрів. Все-таки за 500 можливо їздити чи ні? На перформансі нереально. Ну, я люблю говорити так, 250 їдеш, 250 проїдеш. Угу. А, якщо їхати так, як вона проситься, а вона проситься їхати, угу, то буде 250. Ага. Получається, що якщо їхати мені там десь до Львова, потрібно як мінімум два рази зарядити, да? Один раз сходити в туалет, взяти кофе, підзарядитися 40 хвилин і поїхати далі, то, в принципі, інфраструктура України дозволяє вже типу там комфортно без черг. Є ще черги на чарджерах отих? Чесно, я їжджу в радіусі 300 км обично. І заряджаєшся вдома. Ну, в принципі, коли ми їздили на перших ліфах, ага, інфраструктура дозволяла доїхати і до Буковелі, і до Одеси. Яке приложення саме надіжне, яке показує? От можна саме розпространене це PlugShare. Там є все, всі, і там саме головне є куча відгуків, хто що, ну, типа, як хорошо чи плохо. Хорошо чи плохо. А є, його, є система, яка є там? Ну, це виїжджаєш в Європу, вона всі суперчарджери, тобі одразу прокладывает маршрут. А в Україні нічого не показує? До польської границі взагалі сіра зона. Ну, надіємося, що так не буде. Останнє запитання. Коли? Які шанси там, що появиться російська, українська? Ну, напевно, там швидше кажуть, українська появиться, чим російська прошивка. Будемо говорити так, шанси є, сроків немає. З моїм іксом менш-більш все понятно, я і так за нього вже заплатив. Давайте подивимося на автомобіль Макса. Це такий культовий автомобіль, який десь така ж точно з тої ж самої серії, наскільки я розумію, автомобіль літає десь в космосі. Глянемо у Макса Roadster Sport. Передвігаємося швидко, швидко, швидко. Що такі фари покоцають? В 2010 год Tesla Roadster Sport. Это была дополнительная модификация, подороже. Это максимальная комплектация, которая была на тот год. Запас хода этой машины с завода заявленный в районе 600 километров, 398 миль, это под 600 километров на сегодняшний день. 3,5 секунды до 100, полностью карбоновый, так скажем, монокок на алюминиевой раме. Машина заднеприводная, всего лишь 250 лошадиных сил, но при этом динамика сумасшедшая. То есть это оцей перша серія, там їх там 2500. Это с первой тисячі. А, с першої тисячі автомобілів, это точно з первой тисячі. З тої самої полетів, він відправив в космос. Точно такий самий, да? То из первых, в 2010 году у них был немножко рестайлинг, потому что в первых машинах была куча недочетов. Вот в этой машине эти недочеты были исправлены, вот, и она поехала чуть быстрее и чуть дальше. Кажуть, что такой автомобиль, если там с незначным пробегом, может досягать вартості в миллион долларов. Да, буквально недавно машину с пробегом 700 км продали за 1,2 миллиона долларов. Я ніколи не їздив на спорткарах, і для мене навіть оце нижня посадка, в мене таке відчуття, що мені щось там відірве одне місце. Там. Даш покататися. Окей? Договоримося. Ну що, давайте, поїхали на сервіс.
І так, ми перемістилися в сервіс до Макса. Я дуже хотів подивитися, ну, все ж таки, що там було з оцею ходовою, які там речаги. Удар був по цій стороні, так? Да? Да, удар був в колесо, вивернула колесо. Стоїть новий подрамник у машини, тому що, ну, кріплення подогнулись, ну, поміняли повністю подрамник, щоб не було перекоса, ну, як би непонятно. Міняли супорт, так? Да? Повністю новий кулак стоїть, нова полуось стоїть. Новий амортизатор стоїть, новий супер стоїть, розвальний рычаг, поперечний рычаг, рулевая тяга. Тобто повністю все з цієї сторони. Так як розвальні рычаги треба міняти парой, то з правої сторони теж стоїть новий. А, я також поміняли правий. Да. По Теслі, по стандарту, якщо міняється левий, то правий теж треба міняти. Итого. Акумулятор у нас де він починається? Ось тут, зараз, грубо говоря, итого стартує. У нас раз, два. 3 метри акумуляторів, так? Я в своєму житті багато акумуляторів продав, але 3-метрового ні одного. Я так розумію, пройдено повністю ТО все. То, що да, масла, машини, до речі, 50 тисяч пробігу. 50 там, з копійками да, пробіг. Давайте, мені здається, що пора нам виїжджати на дорогу і якось вже її тестити. Правильно? Наші документи вже всі готові. Все. Автограф. Ну, все. А автограф я погнав, так? Да. Да? З Максом ми прощаємося. Спасибо. Пігнали. Ну... Ви думаєте, я вже накатався на Теслі, так? Да? Оце уставку ми знімаємо місяць після покупки самого автомобіля і за день до виходу оцього ролика. Для чого знімаємо? Скажу перш за все, я себе ніколи не позиціонував як експерт, як продавець автомобілів. Суть цього ролика, і вийде ще один ролик, в якому я розкажу свою емоцію там, там, після 2 місяців водіння там, Тесли і БМВ. Я спеціально залишаю цей автомобіль досі своєму там, міні-парку, скажімо так, щоб мати можливість зняти оце порівняння. Це не огляд, це не обзор. Я просто хочу показати свою емоцію і враження людини, яка купила Теслу, і для неї автомобіль – це засіб пересування. Пігнали. Да, прикольно. Ну що, колеги, тепер я вже точно блогер. Ну що, перші враження – це абсолютне невідчуття із-за того, що нема двигателя. Чому вона їде, непонятно. Нічого не годить, нічого не бручить. Нажимати страшно. Дуже прийомиста така у нас. Я там придавив до 60 і вона опустилась на 17. А падає вона мінімум на 15 см кліренсу. Дуже незвично дивитися оце. Як вона бачить машинки на екрані. Оп. Ні, все ок. Нормально. Так, ну, евакуатор. О, показує фуру. І людей на пешоході показує. От двоє людей. Ти чого, дядько? От він нашу сторону глянув і вона зразу показала. От я б, якщо б я був на звичайній машині, мені б цього світлофора не видно було. А так все. Отличненько видно. І... Так, ось тепер подивимося, сонце нам світить. Все-таки потрібно клеїти плівку чи не потрібно. Не засліпляє нормально. Проблем нема з рушанням під горку. Кожна акселерація – це щось неймовірне. Ну що, це то, чого мені не вистачало. Зараз спробуємо, як працює автопілот. Спеціально для експерименту ми поставили мого старого ікса. Я їздив на активному круїз-контролю. У нас є в сім'ї ще Volkswagen Tiguan, в якому є оця функція активного круїз-контролю. По суті, це те ж саме, але от на такій пробці вже б він відключився. Ну, тобто ми б не рушили. О-о-о-о-о. Тихо. Знову червоне світло, знову світофор. О, ну доволі на безпечній дистанції. Зупинилося. Показує, що у нас тут ззаді не пристібнутий. Десь в Ютубі показують відео, як
сімейна пара спить, а Тесла керує. Я думаю, в наших реаліях це... Ага, зупинилося, включила аварійку. Ой, клас. Ось так виглядають шторки Теслі. Сонцезахисні. Ось так їх і нема. Опа. Музички. Хочеться зразу оглядатися там. Чи ніхто не робить зауважень, що дуже громко, бо тут там житловий райончик. Ну, ми тільки що перестраювали зеркала, я б сказав такі собі. Реально без оцих штук доволі важко було би повернути нам. Ну, обзорність там по зеркалам не особо крута. Скажемо, будемо вилучшим. На кінець-то ми знайшли менш-більш вільний трасу в Києві. Це нереально в 6 часу вечора. Ну, давайте попробуємо. Ч-ч-ч-ч. От зараз на 50 кВт ми заряджаємося. О, курва. Таке відчуття, що десь там на взльотну полосу стало.